Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми на нашому підприємстві, підприємство «Артмаш», місто Жмеринка, Україна. Хочемо вам продемонструвати ролик про наш дровокол 220 вольт, найпопулярнішу нашу модель. Дровокол, підкреслюю, що є промислового призначення дровоколом. Тиск складає на поліно в районі 12 тонн сили. 70% дровоколів продаються іменно з двигуном 220 вольт. Так що, так як це є битова мережа, і ви завжди його можете підключити чи до мережі 220 вольт, чи до невеликого генератора, і користуватися даною моделлю, і знати, що він буде колоти вам будь-яку деревину. Сьогодні ми на підприємстві взяли максимально, що в нас була, підкреслюю, сучковата деревина, максимально підібрана, щоб можна було побачити, як він коле, як він справляється. Ми багато відеороліків знімали на цей дровокол, але сьогоднішній відеоролік буде присвячений однієї, скажімо так, такої проблемі, чи не проблемі, а часто ті, хто купують, ті, хто цікавляться, тобто ви, шановні глядачі, задаєте питання про ніж дровокола. Як часто його треба точити, як він тупиться, що буде, якщо попаде туди кусок железяки, що буде, якщо буде намотана якась железяка чи проволока під корою дерева, таке теж трапляється. І сьогодні ми продемонструємо вам, як ми будемо проволоку шестерку обикновенну, ми перерубаємо на даному ножові, і ви самі побачите, що трапилося з лезом ножа. Можу довести до вашого відома, що без проблем ніж перерубає метал, якщо цей метал є, там, скажімо так, ну, до десятки товщина, 10 мм, якщо він є простою сталлю, не кальоною, звичайно. І ви не будете точити лезо ножа, ви не будете його знімати, і йому нічого не буде, так як він зроблений з нормальної сталі. Він є кальонним, і без проблем він буде справлятися з даною задачею. Дякую дуже вам за увагу. Всього вам найкращого.